Привіт всім! В сьогоднішньому випуску відео про дорослі казки ми будемо говорити про історію казки про сплячу красуню. І тут треба сказати, що історія казки про сплячу красуню, деякі елементи ми можемо знайти ще в міфології, в таких міфах, як про Аїда та Персефону. Проте, якщо говорити про більш повні версії казки, то існує 4 основних версії. І відразу хочу вас попередити, що в деяких версіях казки про сплячу красуню є жорстокість, там є зґвалтування, там є канібалізм. Тому якщо ви хочете почути якусь добру дитячу версію, то негайно виключайте це відео. Отже, першу версію казки про сплячу красуню ми зустрічаємо у Персефоресті. Це така артуріанська середньовічна проза. І Персефорес був написаний в 14 сторіччі анонімним французьким автором. І це такий графоманський твір, там більше 6 тисяч сторінок. І історія казки про сплячу красуню зустрічається там як історія кохання двох молодих людей – Тройлеса і Зеландін. А коли Зеландін народилася, за стародавнім звичаєм, її мати піднесла трьом богиням їжу та напої. Це була богиня Лутіна, богиня дітонародження, богиня Венера, богиня кохання, та богиня Феміда, яка визначала долю дитини. Але Феміді забули покласти ножа. Вона надзвичайно розізлилася і вона сказала, що коли дівчинка буде перший раз прясти, вона занозить палець і засне навіки. Проте Венера, богиня кохання, вона сказала, що Зеландін засне не навіки, а вона буде спати доки з її пальця хтось цю скалку не висмокче. Отже, Зеландін виросла, вона закохалася на той момент же в Тройлеса. Одного разу вона пряла, вона вколола палець і заснула. І її батька та тітка вирішили, що найкраще в цій ситуації покласти дівчину абсолютно голу на верхівці вежі, що, можливо, до неї прилетять боги, які зможуть її вилікувати. Зеландін нічого не пила і не їла, проте вона виглядала здоровою і спала. Коли Тройлес приїхав, щоб порятувати Зеландін, йому з'явилася богиня Венера, яка йому сказала, що він може порятувати дівчину, але для цього йому потрібно з нею переспати. За допомогою посланця Венери, гігантської пташки Зефіра, Тройлес піднявся на верхівку вежі. Він любив Зеландін і спочатку він не наважився її навіть поцілувати, проте тут з'явилася знову Венера, яка йому сказала, як же ти можеш бути наодинці з дівчиною, яка любиш, і з нею не переспати. Отже, Тройлес зґвалтує Зеландін у вісні. А після цього з'являється знову ця гігантська пташка, яка каже, що вони зробили для порятунку дівчини все, що могли, їм потрібно вшиватися. Отже, Тройлес на цій гігантській пташці, він вилітає з вікна. Якраз у цей момент заходить батько і тітка дівчини, і вона думає, що це бог Марс, який прилітав для того, щоб порятувати дівчину. Зеландін народжує через 9 місяців дитину. У вісні, не прокидаючись, і дитина шукає материні груди, вона знаходить її палець, і вона висмоктує цю скалку з пальців. Зеландін прокидається, а вона нічого не розуміє, вона не розуміє, чия це дитина, і її тітка каже їй, що вона також не знає, чия це дитина. І тут раптово дуже вчасно з'являється гігантська пташка, яка краде цю дитину. Зеландін намагається забути все це як страшний сон. І ось одного гарного квітневого дня вона сидить, дивиться на себе в дзеркало і думає, що от якби хтось не знав, то він би не здогадався, що я вже народила дитину. Єдине, про що Зеландін переживає, це про те, що Тройлес вже не захоче на ній одружитися, бо вона вже не займана, вона не знає, що це Тройлес зґвалтував її. І в цей момент якраз Тройлес прочув про те, що Зеландін прокинулася, а її батько оголосив турнір, переможці якого він мав отримати руку Зеландін, а Тройлес вирушив на цей турнір, а по дорозі йому вважається сон, він бачить прекрасну жінку з дитиною, а він питає у неї, чи це її дитина, і жінка каже йому, що ні, це не її дитина, але ця дитина народилася у такої прекрасної матері, у такого шляхетного батька, що це просто важко уявити, і що ця дитина стане наймогутнішою людиною у Британії, і тут йдеться про сера Ланселота. Отже, Тройлес приїхав на турнір і всіх там переміг, проте батько Зеландін все одно не хотів віддати дівчину за нього, а він хотів її віддати за іншого лицаря. Отже, Зеландін і Тройлес тікають до Британії. Наостанок вона просить передати служницю своєму таткові та тітці, що вона тікає разом з богом війни Марсом для того, щоб її не видали за нелюбого чоловіка. Персефорес був перекладений італійською, і цілком можливо, що цю версію читав Жан-Батист Базіле, який є автором іншої версії казки про
сплячу красуню, і ця казка називається «Сонце, місяць і Талія». Талія була принцесою, і коли вона народилася, її батько-король покликав різних ворожбитів, щоб вони напророчили дівчинці майбутнє. І вони напророчили, що коли вона виросте, вона вколе палець пряткою і помре. Отже, король наказав спалити всі прятки в королівстві. Проте, коли Талія виросла, одного разу вона побачила з вікна дуже стареньку жінку, яка пряла, їй стало цікаво, що це таке. А вона спробувала прясти, вколола палець і заснула. Її батько сильно горював, проте зрештою він вирішив замкнути сплячу Талію у палаці і покинути це нещасливе місце. Одного разу в лісах, там, де стояв зачарований палац, де спала Талія, там проїжджав сусідній король, він полював, він знайшов цей палац з гарною сплячою дівчиною, він зовсім не задумуючись її зґвалтував і поїхав собі. Зрештою він забув про цю дівчину, яку він зґвалтував, він повернувся до своєї родини, у нього була дружина, а Талія через 9 місяців народила, не прокидаючись, дівчинку і хлопчика. І в цьому палаті там були невидимі феї, які слідкували за дітьми. Діти знову ж таки шукали материні груди, вони почали смоктати її палець, вони висмоктали з нього скалку і Талія прокинулася. Вона теж не розуміла, чиї це діти і що з нею сталося. Проте тут король, який зґвалтував, він згадав про цю гарну дівчину, яку він колись зґвалтував. Він вирішив поїхати до Талії, там він знайшов дівчину, яка прокинулася, і двох гарних дітей. Він дуже зрадів і сказав Талії, що він буде про них дбати. І Талія, вона була дуже щаслива, що тепер є кому дбати про неї, про дітей. І король повернувся до своєї дружини, і він переїжджав до Талії та дітей. Проте дружина помітила, що він кудись їздить, а вона наказала слузі прослідкувати за ним, і вона вирішила погубити Талію та її дітей. Вона запросила дітей в палац і сказала кухарю приготувати з них печеню. Проте йому стало шкода дітей, і він приготував замість них м'ясо тварин. Коли дружина годувала короля цим м'ясом, вона йому казала: їжа, адже те, що ти їси, і справді твоє, тому що вона правда думала, що він їсть власних дітей. А потім вона запросила також Талію до палацу. Короля якраз не було, і вона вирішила спалити Талію. Вона почала кричати на неї, що вона шльондра, а Талія почала їй пояснювати, що от її зґвалтували, вона взагалі-то ні при чому, вона в цьому не винна. Єдине, про що вона попросила королеву, це про те, що перед тим, як її будуть спалювати, чи можливо її роздягнутися. І ось вона почала повільно, елемент за елементом одягу роздягатися, щоб потягнути час. І якраз в цей момент приїхав король. Королева сказала йому, що він вже з'їв своїх власних дітей і зараз і його коханка загине. Король дуже розізлився і наказав кинути і кухаря, і королеву в це багаття. Проте кухар тут зізнався, що його діти живі, король був дуже втішений, і він спалив свою лиху дружину і продовжив жити з Талією та дітьми. І закінчиться ця історія прям геніальною фразою. А Талія зрозуміла, що якщо вже людина везуча, то їй щастить навіть у вісні. Це просто якийсь жах. Наступна версія «Сплячої красуні» – це версія Шарля Перо, написана їм у 1696 році. У ній народжується безіменна принцеса, її тут називати Аврора, і на її хрестини запрошують 7 фей. 8 феї ніхто не запрошує, тому що її давно ніхто не бачив, і всі думають, що вона давно померла. Але ця фея не померла, вона також з'являється, і їй не вистачає золотого ножа і виделки. І ось коли всі феї бажають дівчині краси, здоров'я, почуття гумору і всіляких гаразд. Восьма фея каже, що коли дівчинці виповниться 15 років, то вона вколе палець перетном і засне навіки. Проте одна з добрих фей вийшла і сказала, що дівчинка засне навіки, що вона буде спати 100 років. І король наказав позбутися від усіх прядок в королівстві. Проте, коли принцеса виросла, вона блукала посаду, знайшла там якусь закинуту вежу з кручаними сходами, вона по ній піднялась. Звичайно, знайшла там стареньку жінку, яка пряла, спробувала її собі прясти, занозила палець і заснула. Принцеса покинулась не тому, що принц її поцілував, а тому що коли принц якраз блукав в цих лісах, і він знайшов сплячу принцесу. Принцеса радо одружилася з принцем, у них народилося двоє дітей, дівчинка і хлопчик, зоря і день.
І все було б добре, якби у принца не було лихої матері, людожерки. Він ховав від неї свою родину, аж поки його тато не помер. І принц не став новим королем, і тоді вже він не міг приховувати свою родину. Проте одного разу, коли молодий король вирушає на війну, його мати вирішує позбутися від дітей та невістки. Вона наказує приготувати дітей печеню, про те, як і у Бавіли кухар жаліє дітей. І він ховає їх, а замість них подає м'ясо тварин. І ось коли зла королева людожерка про це дізнається, то вона наказує кинути у котел зі зміями і свою невістку, і онуків, і цього кухаря. Проте тут, на щастя, з війни повертається король, і лиха королева у вічі сама стрибає в цей котел зі зміями, а принц, принцеса та їхні діти живуть довго і щасливо. Наступна версія – це версія братів Грім, написана ними у 1812 році, і вона не сильно відрізняється від версії Шарля Перо. Тут не 8, а аж 13 фей, і коли принцеса вколола собі палець і заснула, то принц будить її поцілунком кохання. У 1959 році Дісней створив свій мультфільм по «Сплячій красуні». У ньому він скоротив кількість фей до 3, і в принцеси Аврори є найменша кількість рядків з усіх діснеївських принцес. Вона за весь мультфільм каже всього 18 рядків. І набагато харизматичнішою, власне, ніж «Спляча красуня» є лиха фея Маліфісент. А сучасних переробок хотілося б відмітити «There's a Sleeper in the Spindle» Ніла Гейману, проілюстрована Крісом Ріделом. Це таке своєрідне поєднання «Сплячої красуні» і «Білосніжки». Тут є принцеса, яка скоро має виходити заміж, і це Білосніжка. І ось до неї одного разу приходить гном, який каже, що на її королівство поширюється з якогось зачарованого замку сонна хвороба. І Білосніжка відразу вдіває лати і відправляється разом з гномами рятувати своє королівство. І вона бачить цей палац, той чинить чагарником. І замість того, щоб протиратися крізь нього, вона його підпалює. А в вежі вона знаходить якусь стару страшну жінку і золотоволосу красуню, яку вона цілує. А далі я вам не розкажу, щоб не псувати інтригу. «Сплячі красуні» Стівена та Оуена Кінга. Це роман, який вийшов минулого року. В ньому діє відбувається в маленькому містечку Дулінг, який знаходиться в Апалачах. І з нього поширюється сонна хвороба. Вона вражає тільки жінок. Вони вкриваються білим коконом і засинають. І після цього, якщо їх близькі намагаються їх будити, то вони звіріють і всіх вбивають. І ось тут є психіатр, який працює в тюрмі, і він помічає, що з однієї з його пацієнток, яку звати Іві, щось не так. І виявляється, що Іві – це єдина, у кого є імунітет до сонної хвороби. Цікаво, що і правда є хвороба, яку називають синдром сплячої красуні або синдром Клейна-Левіна. Це такий генетичний неврологічний розлад, при якому люди можуть спати до 16 годин на добу. Тобто людина спить весь цей час, потім вона прокидається тільки для того, щоб поїсти і сходити в туалет. І зазвичай ця хвороба проявляється після 10 років. І приступи можуть тривати від декількох днів до навіть 30 днів. І, звичайно, що життя людей, хворих на синдром сплячої красуні, так само, як і життя їх близьких, воно досить таке складне. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобалась історія казки про сплячу красуню. В майбутньому я буду намагатися знімати відео про історію казок частіше. І обов'язково пишіть про історію, яких казок вам би хотілося почути. Побачимось наступного разу!